Час новин на 34-му каналі. У студії Валерій Гриценко. Події четверга у деталях від наших журналістів. На Дніпропетровщині від отруєння грибами померла пенсіонерка. 30-тисячне місто без газу. Першотравенськ страждає вже другий тиждень. У Дніпрі дітей-аутистів лікують стрибками на батуті. На Дніпропетровщині від отруєння грибами померла пенсіонерка. Сталося це в Криничанському районі. У лікарні жінка пробула 2 дні, але, за словами медиків, звернулася занадто пізно. Подробиці смертельного отруєння в сюжеті Оксани Багрій. Невеличке село Барвінок у Криничанському районі сколихнула новина. Від отруєння грибами тут померла 70-річна Антоніна Бондаренко. Ось у цьому будинку жила Антоніна Павлівна. Місцеві кажуть, жінка з'їла гриби, які назбирала у себе біля будинку. На наступний день їй стало погано, а померла вона в реанімації 30 травня. Отруйні гриби жінка збирала разом із онучкою, та дитині їсти їх не дала. Місцеві не розуміють, як вона отруїлась, бо на грибах пенсіонерка зналась. Вона собирала собі та нажарила ті гриби, які вона знала, вона любила гриби. У нас зараз грибів повно, дощі йдуть повно. Ті гриби, що повинні з'являтися осінню, їх повно зараз. Ну, є люди, собирають, їдять, а є обминають. Симптоми отруєння жінка відчула за 6 годин після вживання смажених грибів. Та відразу до лікарні не звернулась. За словами медиків, у таких випадках рахунок іде на години. Пенсіонерка ж зволікала цілу добу. За медицинською допомогою не обращалась. Думала, все, так. Промивала желудок, думала, все пройде. Вона поступила з діагнозом підозрення на отравлення дикоростущими грибами. Клінічно-лабораторно все це підтвердилось. Тепер, кажуть односельчани, від грибів будуть триматись подалі. Ну, я думаю, що краще їх не їсти, наїдку з їх немає із того гриба. А у нас навіть пройшов такий дощ, що шпоришпор пропадав був. Як будто би хто його кислотою побливав. Медики ж наполегливо рекомендують любителям тихого полювання зібрані гриби не їсти. Якщо ж наважились, стежте за своїм станом. Іноді рекомендують почувствовал недомогание, народное средство, говорят, выпейте, не нужно, поверьте. Если вы почувствовали недомогание и вы связываете это с тем, что вы употребляли грибы, первая помощь – обращение к врачу. Загалом за півроку в області грибами отруїлись 13 дорослих та 3 дітей. Цей випадок став першим летальним. Оксана Багрій, Євген Лопатніченко. Деталі. Отруєнням у дитячому садочку «Пролісок» займатиметься прокуратура. Там вже розпочали кримінальне провадження. Розслідуватимуть неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Нагадаємо, позавчора 5 дітей звернулися до медичних закладів з кишковими розладами. 3 були госпіталізовані. Для з'ясування обставин випадку в мерії створили спеціальну комісію. Частина 1 статті 137 – це неналежне виховання обов'язку щодо охорони життя та здоров'я дітей. Оскільки цей обов'язок покладено саме на керівництво дитячого садочку, то тому прокуратуру внесено відомості саме відповідно керівника дитячого садочку. Першотравенськ – другий тиждень без газу. 30 тисяч городян опинилися без палива через аварію. Люди гріють воду кип'ятильниками і готують на старих електричних плитах. Чому усе місто залишилося без газу і коли він знову з'явиться? Далі у сюжеті. Аби скупати 2 малюків, Ганна Трочук гріє воду кип'ятильником. У квартирі є газова колонка та плита, однак скористатися ними родина не може вже другий тиждень. Отак і сидимо, думаємо, на кострах кушати готують. Більше ніяк. У такому становищі опинилися 30 тисяч мешканців Першотравенська. Люди кажуть, їх попереджали, через ремонт газу не буде 2 дні. Та щось пішло не так. Газу нет. Знайшов печку. Какую-то там з 90-х років, ошушав ржавчину, пользуюся. Ну, електричество то теж дорого. Витік газу на магістральному газопроводі першими виявили працівники шахтоуправління Першотравенське. Оглядаючи території, звернули увагу на невеликий гейзер, який здіймався над поверхною водойми. Не стали ми чекати, поки приїде Дніпропетровгаз і спеціалізовані організації для того, щоб устранити цю аварію. Ми одразу побачили, що під'їзду немає, газопровод утоплен. Ми пригнали туди техніку, зробили повністю під'їзд к аварійному участку, відсипали, відкачали воду.
Аварійна газова служба встановила, на магістральному газопроводі, який постачає паливо в Першотравенськ та кілька сусідніх сіл, пошкоджена частина труби. Замінити її обіцяли до вівторка. Утім, газ у оселях так і не з'явився. Тим часом у місті розпочався ажіотаж. У магазинах розкупили макарони та напівфабрикати. А на ринках найпопулярнішим товаром стали електроприлади. По городу не знайдете. Перший же день все це розуміли. Гаряче харчування найближчим часом мають організувати на міській станції юного техніка. Для цього тут є все належно – електропечі та посуд. Продукти працівники несуть з дому, згодні й самі готувати. Принесли з дому от укроп, принесли заправку для борща, принесли картошку, приносять, должны вот-вот подвезти. Тобто безплатно ми готові накормити определену частину населення. Проблема з газогоном серйозніша, ніж очікували, кажуть в обласній адміністрації. Його визнали аварійним. Необхідно построїти обводний участок газопроводу длиною 3,2 кілометра для забезпечення жителів Першотравенська окрестних сіл, відповідно, газу. Мінімальний срок будівництва, в який ми дуже сподіваємося вложитися, це 3 тижні. Аби прокласти понад 3 кілометри нової труби, необхідно близько 10 мільйонів гривень. Взяти на себе частину фінансування вже пообіцяла компанія ДТЕК. Сьогодні ввечері представники компанії Дніпропетровської обласної адміністрації і газовики зберуться на екстрену нараду. Наталія Гусак, Анастасія Калуцька та Володимир Штенгелов. Деталі. Звільнити. В облдержадміністрації попередили чиновників усіх рівнів. Хочете нажитися на Прозорро – збирайте речі. Обласні чиновники зустрілися з підприємцями. Бізнесмени стверджують, державні службовці зловживають повноваженнями і намагаються обійти електронну систему закупівель. Впроваджують корупційні схеми. 12 мая аукціон окончен був. Ми по ітогам ціни, по ітогам торгового отримали. Соответственно, выиграли. И 31 мая от ДП «Комбинат Салют» получили дисквалификацию. Так, стоп. А кто организатор торгов? ДП «Комбинат Салют». Готовим очередную коллегию по «Прозоро», куда приглашаем все такие отличившиеся госорганы и кого мы, вот, как сказать, поймаем на махинациях, и там будет доказательная база, то такие люди лишатся своей работы. Він отримав чергове бойове завдання та виконати його не встиг. У Дніпрі прощалися з українським солдатом Олександром Шапошником. На Донбасі він прослужив більше півроку. Як проводжали героя в останню путь, бачили наші журналісти. Олександр Шапошник – український боєць. Йому було 46 років. Частину життя він присвятив військовій службі. Коли в Україні почалася війна, поїхав захищати батьківщину. Служив розвідником. Пам'ятаю всі давні зустрічі, спілкування. Он для меня был больше, чем просто друг, даже ближе, чем просто как отец. Я никогда не забуду то время общения, той дружбы, того опыта, который он мне передал, и тех советов, которые он мне дал на пусте. Олександр пробув на Донбасі більш як півроку. Наприкінці травня отримав чергове бойове завдання. Виконати його не встиг. Разом із побратимами потрапив під мінометний обстріл. Восени чоловік мав би повернутися додому, та не судилося. Прощалися з героєм біля Палацу культури металургів на Лівобережжі. Дід, його дід, мій отець, погиб, захищає родину Велику Отечественную в 46-му році. Я 44 роки захищав родину і в Афгані, і в Карабахі. І в інших містах не буду говорити. Вот. А це його священник. Він повинен бути. Це наше призначення. Він відстояв честь нашого роду, честь своєї землі, родини, наш українці. Він доказав своїми поступками, реально, дійсно, він погиб. От, як я вже говорив, він тягнув флаг України от, на ті території, які у нас відбрали. Він захищав, він намагався вернути тут територіальну цілісність. Олександр Шапошника поховали на Самарському кладовищі. Юлія Дронок, Віталій Правдюк. Деталі. Родина Зубових з Луганська не може зібрати гроші на слухові апарати для сина, а без них дитину не беруть до школи. Через брак бюджетних коштів програма безкоштовного надання апаратів не запущена. Сотні дітей Донбасу залишилися без підтримки держави. Надюшечка, давай теперь мы почитаем с тобой, хорошо? Угу. Давай. По небу
У семирічного Влада заняття з мамою по кілька годин на день. Читання, письмо, математика. Його мрія – школа, однак туди не беруть. Він не дослышує, і за счет этого і пише неправильно. Син Вікторії погано чує. Лікарі кажуть, хлопчик сприймає лише частину звуків, решти просто не розпізнає. Середньочастотні і високочастотні звуки ребенок не слышит. І в результаті цього неправильно формується річ. Зарадити може тільки слуховий апарат. Він коштує десятки тисяч гривень. Однак цій родині грошей ледь стає на їжу та оренду житла. Зубови – переселенці з Луганська. Це я. Ні, це я. Я буду. Определіться, ребята, хто це? Я. Молодший син Вікторії, 4-річний Данило, часто хворіє. Сім'я витрачає на ліки більше, ніж отримує чоловік Вікторії. Працює продавцем у крамниці. Батьки зверталися по допомогу до різних доброчинних організацій. Відгукнулися земляки. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Прийняли мою заявочку, через два дні мені перезвонили. Майже 2000 дітей Донбасу за два роки отримали адресну допомогу штабу Ахметова, ліки для операцій і реабілітації. Останнім часом почастішали запити на слухові апарати, адже держпрограми із закупівлі пільгових протезів для дітей не фінансують. К сожалению, в 2016 году эта программа не была утверждена, и все затраты легли на местные органы власти, на местные бюджеты. Но, как мы понимаем, есть еще достаточно много детских программ, которые необходимо поддерживать. И поэтому местные бюджеты не осилили выделение бесплатных слуховых аппаратов семьям. Завдяки допомозі штабу тепер слуховий протез є і у Влада. Після налаштування він може почути навіть шепіт. Пчела. Пчела. Ну, молодець. Очень рада, спасибо огромное фонду Ринату Ахметову. Доброе сердце человека, поэтому помогаю деткам. Ну, а как не деткам, наше будущее. Попереду на Влада чекає перший клас у школі і новий світ знань, який він відкриє. Юлія Міншакірова, Анастасія Галкіна. Деталі. Великий вчинок від малих дітей. Семикласники із 23-ї школи замість того, аби поїхати на літні канікули до Одеси, на зібрані гроші закупили медпрепарати для онкохворої дівчинки Марії. У неї рак печінки та легенів. Анастасія Галкіна далі. 15-річна Марія Сидора півтора роки тому впала під час гри у бадмінтон. Це і розбудило хворобу в організмі дев'ятикласниці. Рак легенів та печінки. Такий діагноз поставили лікарі. Ці зйомки пройшли у квартирі Марії Сидори місяць тому. Тоді деталі знімали сюжет на допомогу дівчині, аби зібрати гроші на лікування у Туреччині. Зараз же стан Марійки погіршився. Вона лежить прикута до ліжка у дитячій обласній лікарні. Підтримати дівчину прийшли учні 23-ї школи. Ми несемо домашній пирог дівчини, яка боліє. Клім мами одної дівчини. Домашній пирог вкусний. Та найбільш ціне, що діти принесли – ось ці медикаменти. На них школярі витратили 27 тисяч гривень. Гроші збирали протягом навчального року на поїздку усім класом в Одесу. Ці гроші ми зібрали з допомогою наших школьних ярмарок, фестивалів. Ми вирішили ці гроші подарити дівчині, яка больна, і купили їй ампули. Поїдемо ми в Одесу ще не раз, а вирішили ці кошти пустити на благодійність саме. Ми зателефонували завідуючому відділення Олександру Петровичу і сказали, що в нас є така сума коштів, як ми можемо допомогти. Ми, звісно, хотіли купити якесь обладнання, але, на жаль, не вистачило грошей. І він сказав, ось є дівчинка Сидора Марія, яка негайно потребує, назвав, які ліки, і ми купили ці ліки. У лікарні дітей зустрічає мати Марійки. Сама дівчина не в змозі вийти у коридор і подякувати школярам. Ті ж, окрім ліків, передають Марійці квіти та обереги з Ізраїлю. Це дуже несподівано і невероятно приємно, тому що дійсно ми в цьому лікарстві дуже зараз нуждаємося. У нас ухудшилось самочувствие, а лікарство достатньо дорогое. Тому така допомога, особливо така несподівана, зі сторони зовсім незнайомих людей, вселяє надію в те, що виздоровіємо ми і всі інші діти, я думаю, виздоровіють, якщо будуть такі допомогники. Марії Сидорі треба пройти складне лікування. Воно дуже дороге, тому сім'я дівчини просить допомоги. Номер картки, на яку можна перерахувати гроші, на вашому екрані. Родина вірить, що Марійка одужає. Анастасія Галкіна, Євген Лопатніченко, Гарі Вагнер. Деталі.
Благодійний фестиваль «Жити завтра» пройде у дворі обласної дитячої лікарні. Запрошують усіх на 5-ту вечора п'ятниці. Акцію організували на підтримку онкохворих дітей Дніпра. Концерт для маленьких пацієнтів влаштують актори театру «Чарівний міст» і співаки українських талант-шоу. Цьогоріч до привітання приєднаються і діти, які перемогли хворобу. Наприкінці фестивалю організатори запрошують усіх запустити повітряні кульки і подивитися фаєр-шоу. Будуть і клоуни, і аніматори, і достатньо обширна концертна програма. И кроме всего прочего, конечно же, это угощение для детей. Нам наш хладокомбинат дает мороженое детям. Просто активисты предлагают и пряники, и карамелька. Все это мы не отказываемся ни от каких подарков. Все это, конечно же, будет роздано детям. Нам помогли байк-клуб «Стая». Они согласились приехать покатать и пофотографироваться с детишками на своих байках. До этого они помогали там детям ДЦП, тоже к ним приезжали и очень любезно согласились нам помочь. Незвичні тренування для особливої малечі Дніпра. Протягом 6 місяців 8 дітей з аутизмом навчали стрибків на батуті. Такого в Україні не робив ще ніхто. Про унікальний спосіб реабілітації – Ірина Мороз. На перший погляд, це звичайні дітлахи, емоційні і галасливі. Утім, впоратися з ними не так же й просто. Вони жодної хвилини не сидять на місці. Дитина дуже гіперактивний. І благодаря цим заняттям він збрасує тут всю свою енергію. Бачите, він хоче займатися. Завдяки заняттям, каже мама Олеся, її 4-річний Мирон став краще розмовляти і реагувати на оточуючих. Крім того, це одна з небагатьох можливостей для таких дітей бути в колективі. Дитина возраста там... От 6 лет он уже нуждается в общении, нуждается в физических нагрузках, в спортивных занятиях. В этом возрасте родители отдают обычно детей в школы, в кружки, они им чем заняться во дворе, поиграть в футбол с ребятами. К сожалению, дети с особыми потребностями, они лишены в 99% случаев. Майстер спорту Рамін Ісламов каже, коли погодився на участь в експерименті, особливо не вірив у результат. Адже працювати з особливими дітками край важко. Втім... За полгода, возможно, для обычных детей это малый результат, но для них, на мой взгляд, это очень здорово, при том, что это пилотный вариант. Це не просто веселі стрибки на батутах. Вони дають змогу покращити координацію рухів та дисциплінованість у малюків. Та якщо будуть займатися і далі, запевняє тренер, можна і на паралімпіаді виступати. Ми хочемо направити наших дітей на спорт, а це на сьогоднішній день найбільш ефективна профорієнтація дітей з аутизмом в світі. Так как всему остальному очень сложно обучить. И этим пользуется очень большим успехом Азербайджан, Турция. Інша справа, що в цих країнах реабілітація, соціалізація діток з аутизмом фінансується державою. У нас же соціальний клопіт батьків. Місяць перебування у центрі коштує щонайменше 3 000 гривень. У якості експерименту за тренування на батуті сплачують символічну суму – 100 гривень з групи. Утім, так не може тривати вічно. Для того, щоб це було професіонально, на високому рівні, звісно, фінансування дуже треба. І не тільки цього, а взагалі фінансування всього, що у нас є. Цим 6-місячним експериментом, каже Лідія Фролова, вони довели, дітки з аутизмом можуть займатися спортом професійно. Бажаючих багато, тому з початку вересня збираються відкрити ще одну групу. Втім, дуже сподіваються, що на реабілітацію особливих малюків таки знайдуться гроші у бюджеті. Ірина Мороз, Гаррі Вагнер, деталі. Нашестя роботів. 4 червня у Дніпрі стартує всеукраїнський фестиваль робототехніки та інновацій «Best RoboFest». Близько 100 учасників з усієї України змагатимуться за грошові призи – 5, 10 та 15 тисяч гривень. Також на гостей чекають численні майстер-класи з робототехніки, 3D-друку та ракетомоделювання, лекції українських винахідників та смаколики на фудкорті. На «Best RoboFest» можна буде навіть побачити персонажа «Зоряних війн» та робота-гуманоїда «Нао», який розмовляє 3 мовами, співає і танцює. Фестиваль триватиме 2 дні. Відвідати його можна за адресою проспект Гагаріна, 26. Аэрокосмичный центр. Первый день у нас соревнования будет проходить по езде черной линии, то есть роботы будут гоняться. Там критерий очень простой. Кто быстрее, автономный робот должен проехаться по черной линии. Кто быстрее проедет, тот и побеждает. Мы позиционируем наш фестиваль как семейный праздник, праздник для всей семьи, потому что деткам будет интересно увидеть вживую гаджеты и технологические новинки. На цьому випуск завершено. Більше новин на сайті 34.ua. Приємного вечора і до зустрічі.